І знову сіра пелена над обласним центром. Вже декілька ранків підряд хмельничани їдуть на роботу, вдихаючи їдкий дим. Торф поблизу Давидковець досі тліє, а недавня пожежа на сміттєзвалищі вкотре зіпсувала ранок подолянам. Загорання на полігоні побутових відходів ліквідували. За даними служби ДСНС Хмельницької області, горіли відходи на площі 15 квадратних метрів на території комунального підприємства «Спецкомунтранс». Як запевняє керівник цього підприємства, пожежа була незначна, тому на задимленість у місті вона не вплинула. Там у нас є такий майданчик, де ми зберігаємо перед тим, як рубати ці гіляки. От на тому майданчику воно загорілося. Загасили все. Там нічого і не було. Водночас епідеміологи продовжують спостерігати у повітрі незначне перевищення норм продуктів горіння. Таку ситуацію лікарі пов'язують із зміною напряму вітру. Торф поблизу Давидковець продовжує горіти, а тому населені пункти Хмельницького району та деякі вулиці міста зранку огортає дим. Перевищення за вказаними показниками фіксувались тільки 3 вересня поточного року, а також сьогодні, 10 вересня. Незважаючи на незначні перевищення сірчистого ангідриду в повітрі, лікарі все ж радять подолянам утриматися від тривалих прогулянок містом. Максимально обмежити перебування на відкритому повітрі, в першу чергу, дітей, а також вагітних жінок. Не відкривати вікна, квартирки в квартирах, а при можливості облаштувати їх зволоженою матерією, яку час від часу прасувати і проводити її заміну. Торф'яники поблизу міста досі горять під землею. Загасити пожежу повністю не вдається. Тому ранковий смог хмельничани будуть спостерігати ще декілька днів. Тетяна Москальчук, Володимир Вінцкевич. Новини, телеканал «Ексклюзив».